не сплять спокійно через кабель, що провис. Мешканці 69-го будинку, що на вулиці Каруни, дуже занепокоєні. Адже впевнені, що встановлений 7 років тому електричний кабель мають переладнати. Він висить на дереві і досі з грифом тимчасово. Минулої зими трапилась аварія, через яку провисли дроти. Зараз із ними, поки дорослі не бачать, бавляться діти. Чим заспокоюють жителів організації, що надають комунальні послуги, дізнавалась Евеліна Михайленко. Замкнуло провода, там електричний, пішов пожар, то вітіль туже, то вітіль, люди вискакують з дітьми, то куди не знали, визивали аварійку. І аварійка, а то єлі-єлі затушила. Пані Анна так описує аварію, що сталася у 2008 році у підвалі другого під'їзду. Щитова не витримала постійної вологи і зайнялась полум'я. Тоді ж ситуацію із світлом швидко владнали. Горелектросеть, вони зробили воздушку від трансформаторної підстанції, яка знаходиться в сусідньому дворі. І зробили щиток, поставили во второму під'їзді, тільки в малому тамбурі, от при вході одразу. Вот. І від щита, от гофра пластмасова, в кожен під'їзд от це заходять вже кабель конкретно в кожен під'їзд. Сказали временно, но вот это временно уже 7 лет. Делали зимой. Ця кіпа дротів, обв'язаних на дереві, і є тимчасовий, як запевняли мешканців кабель. Пан Валентин розповідає, тоді взимку ремонтна бригада боялася порушити теплотрасу і залишити дитячий садок, що у дворі будинку, без тепла. Але минула не одна весна, літо, вже і збитись за рахунком можна, яка осінь підступила, а проведений повітрям електричний кабель і нині там. Минулої зими через погодні умови він, на додачу, ще й провис. Кабель йшов через розвілку, розвілочка немножечко разошлась, лопнула. Кабель просел ниже, его зажало. Стало здесь постреливать. И вот там вот над гаражом тоже другое дерево. Когда вызвали их, они, значит, что сделали? Здесь он сделали, разрезали пайки, только проволоку прицепили, уже кабель идет как бы в стороне от дерева на растяжке. И вот над гаражом то же самое сделали. От, ну, горсеть, ну і все. Мешканці помітили, як діти знайшли забавку плигати на звислі дроти. Тож занепокоїлися не на жарт. А це 380 вольт. Не дай Бог, ребенок з чим-то железним или режущим залезе туди, це смерть, все. Тоді і кабель зроблять, ну все таке, це ж не шутки. Які вжити заходи, щоб заспокоїти мешканців, 9-й канал шукав у трьох структурах. Але у жодній конкретної відповіді журналісти так і не дочекались. Мережі за вказаною адресою на балансі комунального підприємства «Міськсвітло» не знаходяться та нами не обслуговуються. Зазначений електричний кабель знаходиться на балансі «Дніпрообленерго». Керівництвом житлово-експлуатаційного підприємства було направлено листа до начальника РЕМ-1 з проханням термінового вирішення даного питання. Дана лінія, як і увесь будинок по вулиці Каруни, 69, знаходиться на балансі «Жилсервіс-9». «Дніпрообленерго» також звернулося до комунального підприємства та в міськраду з проханням усунути аварійну ситуацію. І навіть після нашого листування проблемами мешканців за адресою Каруни, 69, ніхто не зацікавився. Евеліна Михайленко, Тарас Іванов. Новини 9-го каналу.